Не евтаназія, а вбивство. З такими гаслами прийшли на мітинг активісти. Протестувальники побоюються, комунальне підприємство «Центр захисту тварин» очолить людина, яка не буде боротися з причиною проблеми. Уже з'явилася інформація, що пішли кулуарні домовленості поставити директором, ну, чоловіка, який представляє, скажімо так, лобіста безвозвратного отлову з евтаназії. Зоозахисники впевнені, навіть якщо приспати всіх собак, через деякий час проблема знову стане актуальною. Количество бездомных животных будет продолжать пополняться теми же неконтролируемыми домашними животными, которые бесконтрольно размножаются, приплод от которых постоянно выбрасывается на улицы, частный сектор, который не контролируется в принципе вообще никак. И все это будет продолжаться по накатанной, то есть это будет ежегодное вливание огромного капитала без какого-либо результата. Активісти кажуть, головна проблема полягає у неналежному ставленні господарів до своїх тварин. Якщо кожен стерилізує свого домашнього улюбленця та раз на рік буде вакцинувати його від хвороб, то за деякий час собаки так от і зникнуть з вулиць. В первую очередь контроль домашних животных, чипирование, регистрация, о которой я говорила. Во вторую очередь это поощрение, рекомендации, советы, социальная реклама, інформування населення о пользі стерилізації непородистих животних. Допомогти у вирішенні проблеми можуть депутати. Наразі створено робочу групу, яка розробляє нову програму. Ми договорились так, що в течение місяця вони повинні предоставити нам результат. І якщо ця програма не буде ніяк підкріплена матеріально, тобто не будуть виділені гроші в бюджеті, ми не зможемо зберігати цю всю масу собак. І в будь-якому випадку ми прийдемо до того, що треба все-таки проводити евтаназію. Втім, евтаназію можуть застосувати лише по відношенню до хворих або агресивних тварин. В той же час потрібне відповідальне ставлення людей до своїх улюбленців, погоджуються із зоозахисниками у міськраді. Має бути передусмотрено також і відношення хазяїв до своїм животним. Тобто має бути жорстка відповідальність тих людей, які, якщо вони беруть собак, покупають, потім просто їх на вулицю. Собака должна быть, естественно, чипирована, должна быть в чипе информация указана о хозяине собаки. Тож, поки що ситуація з тваринами без хатченками під питанням. Та схоже, найближчим часом собакам та котам нічого не загрожує. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.